Та ні, друзі, ласкаво прошу на мій канал. Ми, як завжди, продовжуємо записувати архів нашого містечка. Сьогодні 16 травня 2021 року. І от бачимо, що вже прийшли от справжні грози. Ще не було такої сильної зливи, щоб було скільки блискаво. Вже зараз щось побачимо. Хочеться до слова сказати, що дивлячись на попередні відео, які записували ми новими роками вістця, то от якраз до нас приходить от така пора повені. О, бачили блискавка. Нещодавно я дивився відео за 2019 рік. Там от нас затопило ось в районі 20-х чисел травня. І аж остання повінь, здається, була 20 червня. Можливо, що в нас якраз і відбувається такий ніби сезон дощів і сезон повний, тому що наскільки змінилася наш клімат, що просто неможливо взагалі нічого згадати. Цього року, починаючи від кінця листопада, аж тепер до травня, просто-напросто холодно. Дивіться, це вже майже літо, а тільки цвітуть яблуньки. І ще досить таки холодно. Було пару днів 25 градусів, але переважно, так як сьогодні градусів 15, і завтра буде ще холодніше. До речі, минулого року було таке явище, як пилова буря. Це на районі між Старим Гвіздцем і перед Підгайчиками просто змітало весь ґрунт. І ну, так як в тих, знаєте, фільмах десь про пустелі, що такий пил звіявся. А потім через пару тижнів у Обертині був торнадо. Був такий смерч, досить великий. Цього року вже смерч був у Коломиї, є відео. Що, друзі, все міняється, і хто знає взагалі, яка буде і зима, і літо, то вже нічого не можна гадати. Проте залишаються наші записи, і по цих записах ми завжди зможемо порівняти і побачити, як було колись. Дякую, друзі, за увагу. Записуйте свої відео, і разом ми створимо архів нашого краю.